Ізраїль і сектор Газа продовжують обмінюватися повітряними ударами. Цей 13-поверховий житловий будинок в Газі звалився, як повідомляється, в результаті обстрілу. Людей в ньому не було, оскільки ізраїльська армія попередила про атаку заздалегідь, щоб люди змогли евакуюватися. За її словами, вона націлюється лише на об'єкти угрупування «Хамас», яке контролює регіон, зокрема і пускові установки. Саме з них в бік Тель-Авіва летіли сотні ракет. Ізраїльтяни змушені ховатися в бомбосховищах. Одночасно система «Залізний купол» збиває снаряди в повітрі. Їх нарахували щонайменше 480. Там взагалі, вони прям, скільки летить на нас. Ну, подожди, я не можу, Слав, говори. Все, давай, бай. Бай. Однак деякі все ж впали в житлових кварталах, і жертв уникнути не вдалося. Загинуло щонайменше троє людей. Палестинська сторона говорить про 28 жертв на своїй території, але підтвердити правдивість цієї інформації неможливо. При цьому ізраїльські військові кажуть, що багато ракет, випущених в Газі, не долетіли до Ізраїлю і впали на палестинське поселення. Це наймасштабніші за останні роки бойові дії між сторонами. Останній серйозний військовий конфлікт відбувся в 2014 році. Бен'ямін Нетаньяху каже, що армія вже направила 80 літаків для бомбардування Гази, а також піхоту і бронетехніку для підкріплення танкових дивізій, які вже зібрали біля кордону. Громадяни Ізраїлю, ми знаходимося в розпалі масштабної кампанії операції «Страж стін». Вчора і сьогодні військові атакували сотні об'єктів Хамас і ісламського джихаду в секторі Газа. Тим часом спалахнуло насильство в змішаних єврейсько-арабських містах Ізраїлю. В ніч на середу поліція заарештувала десятки людей в центрі і на півночі Ізраїлю. У місті Лод, недалеко від Тель-Авіва, оголосили надзвичайний стан. Там араби підпалили синагогу, а євреї закидали камінням автомобіль арабського жителя. Держдепартамент США заявив, що Ізраїль має законне право захищати себе. При цьому він закликав обидві сторони зупинити насильство. Бойові дії між Ізраїлем і збройними угрупуваннями Гази були викликані зіткненнями між палестинцями та ізраїльською поліцією в мечеті Аль-Акса в Єрусалимі. Обстановка в Єрусалимі, священному для юдеїв, мусульман і християн місці, в останні тижні була напруженою. Заворушення влаштувало арабське населення, яке було незадоволене рішенням суду про виселення кількох палестинських сімей.